А что делать прикажут? Сидеть в автобусе? Вы на людей, это бабушки сидят, дедушки. Они снимают и меня на видео, клоун. Три автобуси так званих мітингувальників за гроші заблокували у передмісті Одеси. Учасники проплаченої акції сваряться із її організатором. Люди сподівалися заробити, а отримали проблеми із противниками-активістами, поліцією та СБУ. Просто предложили приїхати за деньги. Ми приїхали. Тобто нужно вам масовку зробити, так? Грубо говоря, да. А скільки платили? 150. А хто на вас виходив? На одеському форумі знайшов об'явлення. Ну, там і договорився, кому нам це нужно. Нам хамили. Говорили, что мы не имеем никаких прав вообще. То есть все очень неприятно. Учасників заходу переконали, вони лише створять масовку на туристичному форумі. Насправді ж люди мали працювати на підтримку руху «Одеса за Порто-Франко». Місцеві патріотично налаштовані активісти пов'язують цю організацію із сепаратизмом. Дана акція направлена на інформаційне супроводження силового захвату Одеси, а смисл цього інформаційного сообщення о том, що вот Одеса хоче бути віддільним. Может быть, даже не государством, а районом. Да? То есть они, в принципе, не скрывают того, что Одесса за Порто-Франко – это отделение всей Одесской области, введение здесь своего особого статуса. Організатор акції звати Олексій Цвітков. Чоловік був на місці події, але він замкнувся у авто і коментувати гучні звинувачення активістів не захотів. У вас, кажуть, мероприятие должно было проходить здесь или что? В двух словах, да. Я понимаю, что посвященное Порто-Франко, судя по баннеру, который я там вижу. Поговорим после. Ви мені назберете, да? Після двох годин у блокаді поліцейські відпустили пасажирів автобусів, переписавши їх дані, а от організатора акції затримали. Зараз він перебуває у СБУ.